У Луцьку озброєний терорист захопив рейсовий автобус «Берестечко Красилів» із заручниками. Про це чоловік із псевдонімом Максим Поганий повідомив правоохоронців особисто телефоном. Спочатку в поліції говорили про 20 заручників, але згодом кількість полонених зменшилась до 10. У перші години чітких вимог терорист не висував і не йшов на контакт. Однак з боку театрального майдану, де знаходився захоплений автобус, лунали постріли, а на склі автобусу можна побачити сліди пошкоджень, імовірно, від куль. Територію майдану оточили правоохоронці та спецназів. Туди нікого не пускали. Згодом на подію у Фейсбуці відреагував президент Володимир Зеленський. Він запевнив, ситуація перебуває під його особистим контролем. А у місті розпочато план СБУ «Бумеранг». Через 2,5 години Максим Поганий у Твіттері висунув перші вимоги. Вони стосуються переважно топ-чиновників України та духовенства. 24 високопосадовці мають записати відеозвернення, на яких повинні назвати себе терористами в законі. Від президента Зеленського він вимагає опублікувати фільм «Земляни» 2005 року. Інакше погрожує підірвати автобус, а також дистанційно ще одну бомбу, котра знаходиться в людному місці. Поки спецпризначенці підтягували до центру міста важкотехніку, терорист виконав з вікна автобуса гранату. Щоправда, за словами заступника голови міністра внутрішніх справ Антона Геращенка, вона не детонувала. Згодом стало відомо, що чоловік раніше двічі судимий. Його справжнє ім'я – Максим Кривуш. Серед вимог терориста – максимальний розголос цих подій у ЗМІ. З телефонів заручників він дзвонив відомим в Україні журналістам, а також родичам захоплених людей. Один з таких записів опублікував блогер Денис Казанський. Да, привіт. Доброго дня. Я вибачаю, що твоя жінка і син. А, твій син. Вибачаю, що тут опинилися зі мною, але така вже сталася ситуація. Дивися, зараз я на вайбер твоїй мамі скидую свої вимоги. Добре. Ти шукаєш якомога більше журналістів, то й скидуєш їм по почтам, по емейлам, коротше, по телефонам дзвониш. Через ризик обстрілу вікон жителів будинків, що розташовані впритул до театрального майдану, евакуювали. У центрі міста також вимкнули світло. До Луцька вилетів міністр МВС Арсен Аваков. Під час короткого брифінгу для ЗМІ він повідомив, зараз роблять все для того, щоб конфлікт завершився мирно. У нас є контакт з чоловіком, який захватив людей. Мы с ним разговариваем, переговоры идут, с людям, люди находятся в нормальном состоянии, с его слов и со слов одного из людей, с которым нам удалось поговорить. Ми сподіваємося, що в ближче час ми зможемо розрішити ситуацію так чи інакше. Заступник голови Служби безпеки України Руслан Баранецький повідомив, перемовини з чоловіком тривають і вже вдалось досягти певних порозумінь. У нього є в руках смартфон, він може бачити і чути всі коментарі. Тому я не буду відвертий на ваші коментарі також. Станом на 18 годину пасажири рейсового автобусу «Берестечко Красилівка» перебувають в заручниках понад 9 годин. З театральної площі Луцька якомога далі прибрали журналістів, що вели стріми з місця подій. Дратував терориста поліцейський коптер, що кружляв біля автобуса. Максим Кривош відкрив по дрону вогонь, намагаючись збити. Після однієї з таких спроб дрон відлетів у бік, а Кривош кинув вибухопакет. Також чоловік нікому не дозволяє близько підходити до автобуса, погрожуючи його підірвати разом з усіма заручниками. У місті відключили радіозв'язок, щоб виключити можливість підірвати бомбу на відстані. На місці продовжують залишатись правоохоронці та спецпризначенці, які готуються до штурму. Наталія Якобсон для МСН.